Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про майбутнього нового учасника від України в Єврокубках, як Олександр Хацкевич шокував поляків, трансфер Артема Довбика у топ-клуб та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну я з заключного матчу 22-го туру чемпіонату України, де Рух на останніх хвилинах вирвав перемогу у ЛНЗ. Не дивлячись на рахунок матчу, то якщо ви просто дивилися лише на статистику і бачили лише там, що був забитий гол з пенальті, матч все одно вийшов цікавим. Тому що обидві команди намагаються грати у цікавий атакувальний футбол. Ми бачимо, скільки трансферів зробили ЛНЗ цієї зими. Ми бачимо, як прогресує молодь львівського Руху. А тому обидві команди насправді видали цікавий футбол. Єдиною проблемою обох команд у цьому поєдинку була реалізація гольових моментів, тому що і Рух, і ЛНЗ створили купу моментів, але, на жаль, не реалізували стільки, скільки вони хотіли. Хоча, якщо так взагалі казати про гру команд, про розвиток, який вони планують, то, звичайно, якщо є моменти, то, звичайно, і прийдуть голи, тому що, якщо моментів немає, то і голів не буде. Ну а в підсумку поєдинок завершився тим, що півзахисник ЛНЗ Арат Бар помилився у своєму штрафному майданчику, своливши на Федорі і заробивши не тільки пенальті, а ще й червону картку. Хоча, звичайно, ця червона картка на останніх хвилинах навряд чи якось вплинула б. Взагалі, що стосується львівського Руху, то варто відзначити, що в цьому поєдинку вони грали без двох основних гравців, які зараз знаходяться у лазареті – це Климчук та Сапуга. Тому, звичайно, потенціал у підопічних Пономарьова набагато вищий, ніж ми бачили у цьому поєдинку. Ну і не дивно, що вони зараз вже переважають Полісся на 6 очок. Тобто мають вже таку впевнену перевагу, щоб посісти у зоні Єврокубків. У себе в Телеграмі бачив деякі коментарі про те, що навіщо Рух, типу, переться в Єврокубки, їм там нічого не світить. Ну, виникає питання, а кому світить, окрім Шахтаря і, можливо, Динамо у Єврокубках? Тому що ми ж бачимо, як виступають наші команди у Єврокубках. Як Ворска в першому раунді вилітає від грузинської Діли і так далі. Головне питання в тому, чи залишаться такі гравці, як Квасниця та Запуга, за яких можуть дати серйозну суму грошей перед тим, як львівська команда, якщо потрапить до Єврокубків, буде там грати. Хоча у Руху можуть з'явитися і інші проблеми з гравцями, тому що Квасниця може поїхати на Олімпіаду. І саме в той час будуть відбуватися матчі кваліфікації до Ліги конференцій. Ну а без Квасниці їм буде дуже важко. Я якось вже розповідав про те, що і інші клуби також мають багато гравців, які можуть поїхати на Олімпіаду. Це стосується київського Динамо, там аж 4 гравці можуть туди поїхати. І це, звичайно, може завадити киянам нормально виступити у кваліфікації Єврокубків. Тому не виключаю, що влітку побачимо дуже багато конфліктів інтересів, як клуби, які будуть грати у Єврокубках, будуть відмовлятися від того, щоб та домовлятися, щоб їхні гравці не їхали на Олімпіаду. Тому що перед ними також стоїть завдання потрапити там до групи, і це також важливо для України, щоб якомога більше наших клубів грали у Єврокубках. Хоча, звичайно, Олімпіада набагато вища. Стало відомо, де збираються догравати скандальний матч між Манаєм та Динамо, який перервався через повітряну тривогу. Як повідомляє сайт Dynamo.Kyiv.ua, догравання відбулося у Києві. Цей поєдинок у грудні 2023 року стартував за розкладом, але через повітряну тривогу команди встигли зіграти трохи більше хвилини. Через тривалу паузу було вирішено відкласти проведення зустрічі на пізніший термін у зв'язку з тим, що на стадіоні Минай відсутнє штучне освітлення. За інформацією джерела, сторони дуже довго домовлялися щодо майбутнього матчу і де саме він повинен відбутися, але у підсумку домовились. Зазначається, що закарпатський клуб прийняв аргументи біло-синіх і погодився на пропозицію дограти цей поєдинок у Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Зустріч відбудеться 17 квітня, як це раніше було офіційно оголошено УПЛ. Звичайно, Минай не винен в тому, що існує країна-терорист, яка постійно обстрілює нашу неньку, і якщо б
не було б війни, то вони б дограли цей матч спокійно. Але з іншого боку, якщо б було посвітлення, то цей матч також би діграли, тому що за регламентом освітлення повинно бути. Тому в цьому випадку вважаю рішення повністю справедливим, тому що закарпатському клубу могли спокійно дати і технічну поразку. Друзі, я рідко роблю збори, бо роблю це або знайомим, або перевіреним людям. І ось цей час настав. Зараз в нас йде збір для близької мені групи. Ми вже, до речі, допомагали їм колись. В телеграмі про це був звіт. Тому наразі маємо наступну потребу. Ось тут буде перелік, на який потрібно буде зібрати 90 тисяч гривень. Часу небагато, приблизно 10 днів, тому скільки зберемо, стільки зберемо. Бо робота йде постійно. Більше подробиць у мене в телеграм-каналі, посилання, зокрема, і на банку я залишу у закріпленому коментарі. Колишній тренер «Динамо» Олександр Гацкевич шокував усі польські та українські ЗМІ своїм післяматчевим інтерв'ю. Його команда «Заглемби» програла Катовіце з рахунком 0-4. Гацкевич виступив одразу після матчу. Те, що я не сказав би сьогодні, виглядатиме як виправдання. Після зустрічі з Лехією я сказав команді, що не лише я несу відповідальність за результат. Сьогодні склад був заздалегідь обговорений перед грою, і футболісти самі визначили свою стратегію на гру. Чесно кажучи, я не знаю, який був план, бо я був за зачиненими дверима. Вже усі футболісти зіграли у цих матчах. Деякі футболісти можуть, але не хочуть, а є ті, хто хоче та не може. І, звичайно, польські ЗМІ знаходяться у повному шоці, наші з цього просто сміються, і, звичайно, що це повний нонсенс те, що відбулося. Але завдяки цьому інтерв'ю ми тепер розуміємо, як він працював у київському «Динамо», і не виключно, що таке саме було і під час його ігор у київському клубі. Нападник збірної України та Жирони Артем Довбик після дублю у ворота Бетісу знову привернув увагу топ-клубів. Як повідомляє El Gol Digital, мадридський «Атлетіко» не забуває про кандидатуру Артема Довбика задля підсилення атаки. Зазначається, що клаусула українця становить 28 мільйонів євро. Так його оцінює і «Трансфермаркт». За інформацією твіттер-аккаунта Віктор АТМ, матрацники розглядають варіант з трансфером Артема, якщо команду покинув Альвар Марата. Цього сезону Довбик провів 31 матч за Жирону у всіх турнірах, в яких забив 16 голів та віддав 7 асистів. До речі, цей показник, а саме 16 голів, став другим для українських нападників після Андрія Шевченко, якщо казати про чемпіонати топ-5. Також Артем став другим гравцем у історії Жирони, який забиває за сезон 16 і більше голів. Ну а на першому місці залишається Стуані, у якого 19 та 21 гол за сезон. Враховуючи, що залишається у сезоні ще 8 матчів, половина з яких будуть такі, де Жирона зобов'язана перемагати, то у Довбика є всі шанси, щоб перегнати і Стуані, і навіть Шевченко. До речі, що стосується наступних поєдинків, то 13 квітня Жирона гратиме проти Атлетіко Мадрид. Тобто саме той поєдинок, де Довбик зможе показати свої найкращі здібності, щоб довести на власні очі тренерському штабу або скаутам, що він гідний для підвищення у класі. Голкіпер закарпатського «Минаю» Олександр Кемкін зацікавив декілька клубів з різних європейських чемпіонатів. Про це повідомляє «Футбол24». Джерело пише, що до Кемкіна проявляють інтерес представники елітних дивізіонів Польщі, Хорватії та Бельгії. Втім, не лише вони зацікавлені воротарем «Минає». Деякі з клубів УПЛ також хотіли підписати голкіпера. Кемкін почав отримувати постійну ігрову практику лише на початку цієї весни, де зіграв усі поєдинки. І в цілому, якщо судити по цим матчам, то він зіграв непогано. Найголовніше те, що в нього не було фейлів, і те, що завдяки тому, що, наприклад, граючи проти Шахтаря, було багато моментів, скаути інших клубів могли побачити його у роботі. Голкіпер збірної України та мадридського «Реалу» Андрій Лунін отримав нового агента, а саме «Polaris Sports». «Ми раді мати Андрія Луніна з нами. Вітаємо в родині», – йдеться в дописі агентської компанії. Слід зазначити, що «Polaris Sports» має близькі зв'язки з Жоржем Мендешем, відомим португальським агентом, який співпрацює з Кріштіану Роналду, Жозе Моуріньо, Давідом Де Геа, Жоао Фелішем та іншими зірковими гравцями.
Тому, враховуючи це підписання, це, так би мовити, перше досягнення Луніна після того, як він почав отримувати постійну ігрову практику в Реалі. Тобто ця агентська компанія зрозуміла, що це дуже гідний гравець і з ним буде цікаво співпрацювати. Ну а для Луніна це також великий крок у кар'єрі, тому що завдяки цій агентській компанії йому буде краще знайти новий клуб, якщо буде потрібно, або випросити набагато кращу зарплату. Стало відомо, скільки пропустить часу нападник збірної України та Валенції Роман Яремчук. Прес-служба клубу повідомляє, що його травма не надто важка і він пропустить десь 2-3 тижні. Тобто у травні він зможе повернутися до повноцінних тренувань та повернеться там до складу і матиме ігрову практику. Ну а це означає, що він зможе мати нормальну форму перед Євро-2024. Ну, якщо дивитися на його останні матчі за збірну, то він нам дійсно потрібен. А ось що стосується іншого українського збірника, який нещодавно отримав пошкодження, то Руслан Маліновський має складнішу проблему і повідомляється, що він пропустить приблизно місяць, тобто відновиться до Євро, але форму, можливо, не набере. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо, тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним Силам України і слава Україні!